Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Newsroom. Починаємо новий рік без ілюзій, без гучних обіцянок і без фальшивих салютів. Бо для більшості українців новий рік – це не просто свято. Це про запитання, що ще зміниться, що ще подорожчає і як у цьому всьому вижити. Сьогодні ми спокійно, людською мовою, розберемо, з чого реально стартанув 2026 рік. І які рішення вже фактично працюють, які на підході і до чого нас з вами, друзі, готують. Без криків. Але, ви знаєте, без рожевих окулярів. І одразу маленьке прохання. Якщо ця тема для вас важлива, підпишіться на канал Newsroom, поставте вподобайку і додивіться обов'язково відео до кінця. Це реально допомагає каналу залишатися незалежним. Ну і традиційно розпочинаємо про мобілізацію. Система закручується. Починаємо ми з того, що хвилює реально мільйони. Тут не буде сюрпризів. Якщо війна триває, насправді мобілізація теж триває. Але змінюється метод. Влада вже відкрито говорить, людей не вистачає. Президент назвав цифру приблизно 30 тисяч мобілізованих щомісяця. І навіть ці цифри, за словами депутатів, можуть бути недостатніми. А тепер ключовий момент. Тепер мобілізація – це не лише повістка в руки, це ціла система. Запускається автоматизований військовий облік. Дані братимуться з державних реєстрів. Оформлюєш документи, міняєш паспорт, реєструєш щось. І система вже бачить тебе. Ідея показується красивою. Менше паперів, більше зручності. Але по факту менше шансів загубитися. І люди це відчувають, бо коли облік стає точнішим, контроль стає, вибачте, жорсткішим. ВЛК. Що змінюється насправді? Тепер ми поговоримо з вами про військово-лікарські комісії. Тут ілюзій уже майже не залишилося. Перелік захворювань, які дають непридатність або обмежену придатність, насправді звужується. Те, що раніше вважалося серйозною проблемою для служби, тепер часто трактують просто інакше. Формально – це оптимізація. Фактично ж, придатними визнають дедалі більше людей. Ніхто прямо не скаже «заберемо всіх». Але система рухається саме в цьому напрямку. Наступне – це відстрочки та бронювання. Тут сигнали, ви знаєте, досить чіткі. Тренд очевидний. Відстрочки переглядають. Особлива увага до так званих вічних студентів, чоловіків 25+, які роками тримаються за навчання. Навіть якщо це ще не закон, це індикатор мислення влади. Резерв шукають скрізь. Далі. Окрема тема – це штрафи за порушення військового обліку. Меседж простий. Не прийшов, не оновив дані, проігнорував – плати. Механіка ж така. Є можливість сплатити штраф добровільно зі знижкою. Не сплатив – далі можуть бути виконавчі провадження, арешт рахунків, проблеми з майном. Це не залякування, це стандартна юридична процедура. І тут головне, що якщо ти не в системі, система все одно до тебе дотягнеться. Або через людей, або ж через гроші. До речі, напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся це відео. Місто, населений пункт або ж, можливо, якась країна світу. Це дуже цікаво і, насправді, дуже важливо для нас. Наступне, що торкнеться з 1 січня 2026 року, це пенсії. Тема, яка стосується майже кожної родини. З 1 січня змінилися показники, прив'язані до прожиткового мінімуму для непрацездатних осіб. Мінімальна пенсія – 2595 гривень. Максимальна – у 10 разів більше. Але важливо розуміти, не всі отримують автоматичне підвищення. Зростання торкнеться насамперед тих, хто був на мінімалці. Індексація – традиційно навесні в березні. Про конкретні відсотки говоритимуть вже ближче, звичайно, що до березня місяця. Наступне – мінімальна зарплата і податки. Мінімальна зарплата – 8647 гривень. Але це не те, що людина отримає на руки. Податки, ЄСВ – усе це з'їдає частину суми. І водночас мінімалка тягне за собою збільшення штрафів, податкових зобов'язань, платежів для ФОПів. Тобто це не лише плюс людям, а й плюс для бюджету. Наступне – це пальне і ціни. Акцизи на пальне зростають за графіком. Навіть якщо нафта на світових ринках дешевше, на заправці насправді це не завжди відчутно. Бо в ціні сидять податки, логістика, курс, ризики. А пальне – це основа всього. Дорожче воно, дорожче все. Наступне – це тарифи, бізнес і ціни в магазині.
Навіть якщо вам кажуть, для населення нічого не змінюється. Це не вся правда. Бо витрати бізнесу все одно закладаються в ціну товарів. Але платить за це кінцевий споживач. Тобто ми з вами. Наступне – це фінмоніторинг і контроль грошей. Держава посилює фінансовий контроль. Цифровізація реєстрів означає просту річ. Сірих схем стає менше. Великі угоди, нерухомість, дорогі покупки, джерела коштів можуть питати частіше. І це реальність. Ще створюється єдина інформаційна система соціальної сфери. Офіційно, як завжди, для зручності. Фактично, ця інформація про людину в одному місці. Це може зменшити шахрайство, але водночас викликає питання про захист даних. Далі. Банківські картки і термінали. Банки припиняють автоматично продовжувати прострочені картки. Особливо це важливо для тих, хто знаходиться за кордоном. Термінали для ФОПів першої групи відтермінували, але тренд очевидний. Безготівка і контроль – це майбутнє. Виплати для дітей. Обговорюються нові формати. Разова виплата при народженні, щомісячні допомоги. Це краще, ніж копійки, які були раніше, але люди чекають не лише витрат. Люди хочуть стабільності. 2026 рік починається, ви знаєте, жорстко. Держава закручує систему. Реєстри, облік, штрафи, контроль. А люди намагаються вижити між треба і неможливо. Саме тому ми, друзі, робимо такі випуски, щоб ви зрозуміли, що відбувається без паніки, але й без самообману. Якщо вважаєте цю роботу важливою, підтримайте канал Newsroom, поставте вподобайку, поділіться цим відео і напишіть, будь ласка, коментар. Ну а завершую відео вже за традицією, легендарною фразою. От така фігня, малятка, любі хлопчики і дівчатка. До речі, напишіть в коментарях, чи пам'ятаєте ви, кому належить цей вислів. Я щиро дякую всім вам за довіру нашому каналу. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, підписатися на наш канал, якщо ще не підписані. Ну і підтримайте нас копійчиною. Пам'ятайте, малих донатів не буває. 10, 20, 50, 100, 200, 500, 1000 гривень. Повірте, кожна гривня має сенс. Всі реквізити є в описі до кожного нашого відео. Якщо не складно, ми були б дуже вдячні за поширення наших відео у соціальних мережах. Ну і традиційно. Слава Україні! Слава силам оборони! І пам'ятайте, що принесло вчора. Живіть сьогоденням і вірте у майбутнє. Своє та України. Нехай щастить, бережіть себе і побачимось тут, як завжди, на каналі Newsroom.